всі ви знаєте, що нестероїдні бензопрінні препарати мають негативний вплив на шлунково-кишковий тракт. Ми використовуємо паралельно з ними омепразол, омез для того, щоб зменшити цей вплив. Виявилося, що ще років 8 назад в Італії був такий препарат антометилгуацил. Він не залишається, але вже він пройшов цей препарат, живе фактично 10 років, а потім він стає генеричним препаратом. Ну і от вже пройшло 10 років і почали продавати цей препарат в різні компанії. В Україну він попав в компанію «Доктор Реліс» під назвою «Найзелат». В чому це знаменитий Гай Юлій Цезар, який писав, легше знаходяться такі люди, які добровільно йдуть на смерть, ніж такі, які терпляче переносять бід. В чому особливість цього препарату антометилгуацил? Він має десенсибілізуючу дію, гастропротективну, аналізуючу, жарознижувальну і протизапальну. Як же забезпечується гастропротекторна дія? Захисна дія антометилгуацилу на слизового оболонку шлунку реалізується шляхом стимуляції рецепторів капсаїцину. Також їх називають вальвінолоїдними рецепторами, які присутні у стінках шлунково-кишкового тракту. Внаслідок того, що в склад антометилгуацилу входить ванілінова група, він може стимулювати капсаїцинові рецептори, що в свою чергу викликає вивільнення пептиду, який кодований геном кальцитоніну, і подальше збільшення продукції оксиду азоту. Зазначені дії створюють противагу негативному ефекту, що викликається зниженням кількості простагландинів через пригнічення циклу оксигеназ. Антометилгуацил добре переноситься пацієнтами при тривалому застосуванні. Можна використовувати до 6 місяців. На цій схемі ви бачите ще раз гастропротекторну дію. Антометилгуацил стимулює рецептори капсаїциніну. В свою чергу ці рецептори кодують ген кальцитоніну. І потім завдяки оксиду азоту нормалізується рівень простагландинів і таким чином забезпечується гастроінтестинальна протекція. І таким чином забезпечується цей гастропротекторний вплив. Ми вивчали 2 роки цей препарат і отримали запрошення на Всесвітній конгрес в Лас-Вегасі. По ОРСІ-конгрес був, на якому ми доповідали результати в вигляді постерної доповіді і короткої доповіді при обговоренні результатів. Це наша робота, яка називалася «Вивчення ефективності та безпечності препарату «Найзелат» у хворих з остеартритом або остеартрозом». Ми часто пишемо так, через те, що я вже говорив, що в нас остеартроз у всьому світі остеартрит. Метою дослідження було вивчити ефективність та безпечність терапії препаратом «Найзелат» лікування хворих з остеартритом або остеартрозом. Доза препарату – це одна таблетка антометилгуацилу 600 мг. Ми оцінювали вплив препарату 2 рази на день, призначали на інтенсивність больового синдрому в лікуванні хворих старших вікових груп з остеартрозом. Порівнювали ефективність препарату антометилгуацил 1200 мг на добу з ефективністю препарату диклофенак натрію 100 мг на добу. Критеріями включення були чоловіки і жінки від 50 до 69 років, наявність остеартриту, наявність підписаної інформованої згоди та здатність пацієнта до адекватної співпраці в процесі дослідження. Методи дослідження. Проводилася рентгенографія корінних суглобів з метою визначення, чи є у пацієнта остеартроз 2-3 стадії. Визначали функціональну активність і за рахунок індексу Леккена, за опитувальником Вомака, субшкали Біль,
спутність і функціональна активність. І також проводилися функціональні тести. 15-метрова хода, 4-метрова час, за який пацієнт давав цю дистанцію. Переносимість лікування за шкалою Лікерта, а також оцінювали переносимість та безпечність методом контролю побічних явищ і реакцій на підставі суб'єктивних симптомів та відчуттів пацієнта. Проводили загальноклінічне дослідження, проводили рентгенографію колінних суглобів з метою верифікації діагнозу, визначення вираженості больового синдрому методом анкетування, визначення, вже я говорив, функціональної активності. Дві групи були стандартизовані. Перша група – це група, яка приймала амтомектин хуацил 600 мг по разу, група – це диклофенам. Оцінювали пацієнтів через 10 днів. Перша група, 30 хворих, отримувала найзелат у вигляді 600 мг два рази на добу. Друга, 20 хворих, отримала диклофенам натрію в дозі 100 мг на добу, два прийоми, 30 днів. Пацієнти обстежувалися 4 рази до лікування через 10, 20 і 30 днів. Які були отримані результати? Ви бачите, що суттєво спостерігалося зменшення виразності больового синдрому, більше у групі пацієнтів, які приймали амтомектин гуацил або найзелат, в порівнянні з диклофенаком. І так, фактично, через 10 днів, вже через 20 і через 30 днів. Ви на цій шкалі бачите, знову ж таки, динаміку больового синдрому за шкалою ВОМАК на тлі лікування цими препаратами. Показники субшкали скутості, знову ж таки, ви бачите, що препарат амтомектин гуацил впливає не тільки на больовий синдром, тобто є не тільки антиноцицептором, а й зменшує скутість. Тобто в пацієнтах при запальних процесах він теж є ефективним. Ну і функціональні можливості – це динаміка скутості, знову ж таки, фактично відмінностей немає між препаратами. І показники субшкали функціональних можливостей – це ВОМАК від 8 до 24 на тлі лікування препаратами амтомектин гуацил та диклофенам. Знову ж таки, ви бачите, суттєво кращі показники при прийомі амтомектину гуацил. На кривих динаміки та ж картина спостерігається. Це щоденник одного із хворих, який починав лікування, і ми стежили, що відбувається з больовим синдромом. Ви бачите, як суттєво зменшувалась виразність больового синдрому. А це функціональний стан суглобів. Пацієнти мали три тести. Трьохметровий тест, 15-метровий тест і тест сісти-встати. Як швидко пацієнт сідає, встає, проходить 2 метри, потім повертається назад. Ви бачите, скрізь результати хороші, вірогідно кращі у пацієнтів, які приймали амтомектин гуацил. Серед пацієнтів, які приймали цей препарат, завершили лікування 28 хворих. На другому візиті 10 днів. Два пацієнти відмовились від подальшої участі. Один в зв'язку з відсутністю больового синдрому, і, як він вважав, недоцінністю з його точки зору подальшого прийому препарату. А другий просто так, а другий в зв'язку з переїздом більше місто на проживання. При активному опитуванні пацієнтів скарг, пов'язаних з обумовлених НПЗП гастропатією, а саме больовими відчуттями в епігастрії, печені, нудоти, плювання, зареєстровано не було. Пацієнти, які приймали диклофенам, у трьох пацієнтів були зареєстровані побічні явища, гастрії, нудота. У двох з них це призвело до відміни препарату. Одна припинила участь у дослідженні через 10 днів терапії пацієнта, друга з 10-го дня приймала омепразол в зв'язку з наявністю больових відчуттів. Пацієнти, які приймали амтомектин гуацил,
вище оцінювали ефективність проведеного лікування згідно шкали Лікерта. Ну і ви бачили, що за всіми показниками, якими ми оцінювали, так, також спостерігалася така ж картина. Значне покращення відчули 14 пацієнтів, це фактично половина з групи першої. З групи другої покращення було значно менше. Відсутність ефекту була тільки одного пацієнта, і в цілому оцінили лікування як ефективне більше пацієнтів групи 1, які приймали амфотерапію Гуацил. Висновки. Антометил Гуацил або Найзела є ефективним засобом лікування остеопорозу колінних суглобів, який, вірогідно, зменшує біль, скудість та обмеження функціональних можливостей пацієнтів. Високий профіль безпечності препарату дозволяє розглядати його як препарат вибору для пацієнтів старших вікових груп та хворих з високим ризиком гастроінтестинальних ускладнень. Хороша переносимість та висока оцінка ефективності лікування пацієнтами сприятиме комплаєнтності, а отже, кращим результатом лікування. Потім ми опублікували в журналі Rheumatology результати цього дослідження. Вони опубліковані, випадково попала не та презентація мені, і я не можу вам показати, але кому буде цікаво, можете прийти у нас в відділі це побачити. Таким чином, антометил Гуацил, можливо, цей препарат якраз є препаратом з нестероїдних протизапальних препаратів, одним із препаратів, так само як Фінісил, є препаратів для людей літнього віку. Так як він має, він є безпечний, він надзвичайно ефективний. Спасибі за увагу. Будь ласка, запитання, якщо є.